я уже поехал. Все, пошли. Кто? Пошли, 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 пошли. Що ж, друзі, повертаємося ми на наступний поєдинок нашого сьогоднішнього дня. Зараз між собою зустрічаються колективи ТОПІАР та колективи Асістент Групи. Давайте коротенько до складів команд. Склад команди ТОПІАР. Перший номер Павло Штифонов, голкіпер, 22-й Сергій Божок, 7-й Олексій Власов, 99-й Олександр Голодніков, 16-й Константин Добровольський, 4-й Сергій Либа, 13-й Тарас Поліщук, 42-й Олексій Полозок, 88-й Євген Скуратов, 21-й Єгор Смірнов та 17-й Владислав Тетерук та 77-й Владислав Шевченко. І склад колективу Асістент Груп. Антон Неруш, 21-й номер. 17-й Леонід Василець, 3-й Юрій Гробовенко, 69-й Максим Голиватий, 14-й Павло Кабиш, Роман Ковальчук, 23-й, 25-й Назар Остап'юк, 7-й Андрій Семенюк та без номеру Антон Буров. Гравці колективу ТОПІАР у зеленій формі, гравці колективу Асістент Груп у чорно-золотій. А у тебе так все время нормально вчили? Ти що ти... У тебе матч з трьох починається, чи стільки 12? Ти що ти? Ну, садіть. Так, і продовжуємо, друзі. Обидва колективи виступали у попередньому сезоні. Гравці колективу ТОПІАР грали у бронз дивізіоні, зайняли четверту позицію. Боролися за медалі, але, як то кажуть, їм трохи не вистачило. Зараз вони в атаці. Який момент може бути на либу передачі? Що він приймає м'яч і що? Далі від лінії гол 1-0. ТОПІАР виходить вперед, друзі. Третя хвилина. Сергій Либа забиває м'яч. Відкриває рахунок у нашому матчі. Так, і гравці колективу Асістент Групи. Представляли Challenge Division, вибачте, Challenge Urban Division, зайняли там шосте місце. Так, дійсно, також хлопці показували непоганий рівень гри, тому я думаю, що цей матч буде більш-менш рівний, але дійсно ТОПІАРи будуть мати, ну, на мою особисту думку, трохи більше переваги. Ну, вони це вже показують першим забитим м'ячем буквально на старті поєдинку. І ті інші команди приблизно грають тим самими складами, тому вже, знаєте, як то кажуть, зіграні. І подивимося, все ж таки, хто вийде у цьому матчі переможцем. Зараз атака від Асістент Груп, який непоганий сольний прохід був. Але не вдалося пробити і знову з м'ячем гравці колективу ТОПІАР. І закидання, чи буде прийомні Грабовенко, перехоплення, ось він Зідана, який, браво, Юрій. І ще далі, далі, Ковальчук відкрився, він пробиває і кутовий буде. Непогана атака була від гравців колективу Асістент Груп. Ще один кутовий, так, продовжуємо. Чи буде спроба удару? Ні, немає. І ось помилка, перехоплення. А ні, Грабовенко залишається останнім. І все ж таки віддає на Либу. Ні, не встигає він.
все ж таки не покарались за цю помилку гравці колективу Топіар. І у нас рахунок залишається 1-0. Удар по воротах. Ні. Ковальчук поміж них кидає. Прострільна передача. Ні, на місці голкіпер. А що далі? Далі. Вийшов. Так, вийшов м'яч. Тут арбітер у нас бездоганно все бачить. І ну, вийшло провести дуже небезпечну атаку гравців колективу Топіар. Але і не вийшло гравців зі стінгруп розіграти. Тому втрата, і знову Топіар атакують. І продовження. Остап'юк намагався в центр віддати. Голивати. І чи буде бити? Намагається пробити, але ні, перехоплені. Чергою ще раз перехоплені. Не вдається пробити. І тепер атака вже грається в колективу ТПР. І продовжуємо зараз знову та гравці Шістенгруп. І продовження, але ні, не вдається, то просто так гравцям колективу ТПР. І знову з м'ячем Assistant Group. І продовжуємо, знову атака від гравців Assistant Group. Чи будуть варіанти для продовження? Намагалися п'ятою віддати, але ні, все ж таки голивати на місці. Остап'юк. І не було чи блокування? Ні, не було блокування. Атака від гравців колективу ТПР. Є удар по воротах, повз ворота. Непогана спроба, але ні. Власа. Чи буде бити? Ні, він видає передачу, а далі чи буде спроба удару і кутовий. Я коментирую. І продовження. Нерош. Закидання. Так, і продовжуємо зараз атаку його колективу ТПР. Голодніков, передача. І чи є прийом? Так, є прийом. Можна в центр віддати або на фланг. Ні, все ж таки вирішує трохи притримати м'яч гравці ТПР і потім вже продовжувати. Але може бути перехоплення, голивати, іді. І що, чи м'яч? М'яч залишається у Assistant Group. Чи буде удар? Ні, удару немає поки що. І від воріт. Не знаю. А так би ти все одно був. Третя. І продовжуємо зараз знову ці гравці колективу ТПР, але пресинг вімкнули Assistant Group. Передача Голодніко, він може сам пройти, прострільна передача, але ні, все ж таки
не вдалося у цій ситуації пробити Сергію Божаку і закидання. Ну це ви чуєте, це хлопці зі Стенгруп. Кажуть, що партнери відкривалися. І продовження. Знову в атаці гравців колективу Топіара, Assistant Group. Ну браво, вони вмикають високий пресинг, передача Голодніков, чи наздоганяє Олександр. Наздоганяє і в центр віддає. Удар, але можна ж було дралі продовжити. Два партнери було ще. І тайм-аут для гравців колективу Assistant Group. Друзі, повернулися ми після тайм-ауту з боку колективу Assistant Group. Дійсно, хлопці могли пропустити вдруге зараз і вирішили одразу взяти тайм-аут, щоб якось обговорити свою гру, тому що не все в них виходило, об'єктивно кажучи, не все в них виходило. Але атаки вони також мали, хоч вони і не завершувалися дійсно дуже небезпечними моментами, але Топіар знову атакують Голодніков з м'ячем. Він шукає варіанти для продовження, може повернути назад. Віддає в центр. І в один дотик, як чудово, Голодніков. Удар по воротах, Неруш. І ще один удар. І кутовий ще один буде. І вдруге будуть розігрувати кутові гравці Assistant Group. Голодніков, він може накрутити. Вмикає свою ліву, а що далі? А далі він втрачає м'яч. Закидання. І м'яч у Assistant Group залишається. Так, все ж таки вони можуть з другої спроби провести атаку, передачу в один дотик, а що далі? А далі м'яч залишається у Assistant Group, чи можна пробити, але якось заплуталися в ногах футболісти і втрата. Знову Топіар атакують, але 2 проти 3, чи буде прохід, не вдається обійти на швидкості Холиватого і кутовий. Ні, показує. Показує все ж таки арбітер, що буде кутовий. Трохи зовсім доторкнувся м'яч до гравця колективу Assistant Group, буде корнер. Що передача? Либо. Можна пробити справи, ні, вирішити все ж таки не бити. Ось зараз під удар є, її ударили. Вище воріт пробувають гравці колективу Топіар. Остап'юк. Можна віддати, яка передача, чи буде прийом? Ні, удар головою прямий. Що ж таке вирішили завдати? Але це безпроблемні голки, Либо б'є, який удар з лівої, але...
Чи буде помилка? Ні, не буде помилки. Остап'юк. Ой, помилка яка, тут вихід, Либа. Передача, що далі? Удар, ні, Ковальчук, удар, поперечка. Як воно не залітає у хлопців стоп'яру? Дійсно, ну я вже можу навіть зрозуміти деяку таку іронічну посмішку гравців колективу. Топіар і вільний удар. Так, і вільний удар буде, не можна було віддавати голкіперу. І цікаво, як розіграють вільний удар гравці колективу Топіар. Одразу буде прямий удар. Так, є удар. Ні, Остап'юк його блокує. І не вдається вільний удар забити гравцям. Топіару і закидання, але браво у цій ситуації Павло Штифонов прекрасно зіграв. Налякав гравця асістент групи. М'яч був Топіару, вони намагалися провести атаку, але ні. Передача Ковальчук. Перший відкладений фол. Гравців колективу Топіар. І боротьба, Либо, удар по воротах. Ще один черговий сейв. І прохід, а що далі? А далі корпус. І передача, що, чи буде простріл? Ні, є удари. Ще один кутовий буде. Далі передача. Власов з м'ячем. Сольно проходить. Можна на фланг віддати. І він все ж таки сам вирішив зіграти. І м'яч залишається у Топіар. І передача, але ця передача трохи в нікуди. І ще один пас. Голеватий удар по воротах і від воріт буде так. Ще один удар від асістент групи, але по зворотах. Ну, поки що Топіар дійсно домінують у першому таймі, створюють нереальну просто кількість моментів. Могли вони вже забивати і, об'єктивно кажучи, не один м'яч, але поки що не рушує. Деякі ситуації таке, знаєте, везіння трохи врятувало асістент груп. І зараз помиляються вони, і знову Топіар з м'ячем. Передача. Далі нічого немає. І чи буде спроба удару? Ні, удару немає. Є удар, але вище. Власо може перехопити, але ні, Голиватий залишається з м'ячем, потрібно вже виносити. І на виніс грає Голиватий, знаходить Горбовенко, передача, яка Остап'юк, може бути шанс, відведе передачу, удар, але ні. Штифонов врятує команду, ось дійсно був непоганий момент, яка контратака від Assistant Group. Вилетіли, мали шанс для того, щоб забити, але ні. І передача. Гарбовенко. Шукає варіанти. І що? Без порушення проти Гарбовенка показують. І можна грати. Топіар. М'ячем і що фол. Перший фол для Assistant Group. І що момент? Ні.
До удару не доходить. І 2 хвилини залишається до закінчення першого тайму. Голодніков. Продовжує атаку гравці Топіаро. Передача, але ні, перехоплення від Ковальчука. Удар з лівої, але Штифанов знову на місці. Ще один удар у площину, третій вже від Assistant Group. Передача під удар Ковальчук. У нього непоганий удар. Він може з лівої пробити удар з лівої, але... Це був би раунд чисто. І все, пішла у нас остання чиста хвилина у першому таймі. Знову в атаці гравці колективу ТОПІАР. Передача, чи буде удар. Пас Ковальчук може віддати. Віддає на Грабовенко. Грабовенко пробиває прямо у Штифанова. Він рятує свою команду ще раз. Вливати удар заблоковано. Ковальчук. Хоче знайти варіанти для продовження, але не може Грабовенко. Чисто. Удар по воротах, ніс, сейф. Від голкіпера і на виніс. І може чи бути втрата, ні, кутовий просто. Удар, але ні, вище воріт. І оце остання атака від хлопців з Assistant Group, ще далі. І все, закінчиться перший тайм, рахунок 1-0 на користь ТОПІАР, повертаємося після перерви. Забудь про свої наушники до кінця сьогоднішнього дня. Друзі, повертаємося на другий тайм між поєдинками ТОПІАР та Assistant Group. Після першого тайму рахунок 1-0 на користь ТОПІАРу. Сергій Либа на 3-й хвилині забив єдиний м'яч поки що в нашому поєдинку, але я думаю, це поки що, тому що ну, команди мали просто нереальну кількість моментів для того, щоб відзначитися. Ну, варто відзначити голкіперів Антон Неруш та Павло Штифанов. Ну, просто показували якийсь космічний рівень
сейвів та прекрасних дій, тому що дійсно рятували вони свою команду. Кутовий буде, так. Так, і кутовий буде. Для Assistant Group розіграють вони під удар, але не вдається пробити з першої спроби. Заблоковано, як то кажуть, буде зараз спроба номер 2. Але втрата від Assistant Group. І перехоплення, але ні, не вдається пробити. І продовження. З м'ячем гравці Клик Девуту Піар можна пробити. Чи буде прострільна передача? Прострільна передача буде, але вона в нікуди. Який пас? Чому? Зараз момент Assistant Group. Ні-ні-ні, вже немає можливості пробити. І втрата знову, але непогано вибігли в атаку гравці Assistant Group. Видно, що дійсно хлопці постаралися, удар, і що, і аут буде, так, немає ніякого порушення правил, все було зіграно чисто. І продовження зараз в атаці знову ТПР, удар по воротах, сейв від Неруша, ще один сейв від Неруша, і гол стає 2-0, друзі. 23-я хвилина, і Сергій... Угу. Гол Сергій Либо, 3-й, 23-я хвилина, ну він як по статистиці забиває. І рахунок стає 2-0 в нашому матчі на користь Топіару. Ну, це вже більш-менш їх може влаштовувати, тому що все ж таки один м'яч, якщо, як то кажуть, можна дещо забити шальний, а ось два це буде вже складніше. Ще один удар, непоганий момент. Топіари продовжують атакувати, не збираються вони зупинятися, як у першому таймі. Класний та потужний постріл, але поруч зі стійкою, і передача, ще момент, і паси, 3-0 стає рахунок, 24-та хвилина. Хет-трик від Сергія Либи. І рахунок стає 3-0 на користь колективу ТПР. І продовжуємо так. Сергій Либо оформлює хет-трик. Ну, він у минулому сезоні був одним з найголовніших бомбардирів своєї команди. Ну і зараз він підтверджує цей статус. На покер виходить 4-0. Окей. Ні. От це вже ні. 25-та хвилина. Це перебор. Чи буде? Удар, не вдаришся в добивання, гравці вже просто виносять. Це так, і продовжуємо. Зараз знову ватаці гравці колективу ТОПІАР. Ну, три м'ячі за 3 хвилини у другому таймі. І результат вони вже вирішили для себе у цьому поєдинку. Ну, і зараз вони все одно продовжують атакувати. Вони вже могли забити і в п'яте, але поки що або Неруш, або вже гравці Assistant Group, як то кажуть, якісь ми лягають, але
Не дають вони забити ще. Ще один удар по воротах. Це було близько, але повз ворота. І ще один пас. Хлопці зі Стангруп намагаються хоча б один м'яч відіграти, але ні, Власов. І ще один пас, але ні, одразу повертають назад. Грають через останнього гравця. Передача знову на Власова, але все одно тепер залишається з м'ячем. Передача далі. Але ні, все ж таки не вийшло знову тепер швидко розіграти. І тепер для Assistant Group. Передача на Кольчука. Я не знаю, чого Лошак не вніс, бо я йому заявку подавав. Андрющенко? Да, Роман, да? Да. І продовжуємо. Номер 8. Да, все, спасибо большое, удачно. І удар був, тут же момент, ось Assistant Group, але Штифонов знову на місці і черговий раз рятує свою команду. Ковальчук. Може пробити. Обходить одного, обходить двох. Передача, момент, але... Знову непоганий шанс у хлопців з Assistant Group для того, щоб забити, але поки що ніяк не вдається. Гуливатий, передача. Кабиш намагався з ним обігратися, але ні, не вдалося, але Кабиш вже тепер чисто діє в відборі. Власов намагається пройти, що фол. Перший фол для Assistant Group у другому таймі, максимально чисто. Хочете відзначити, грають команди по одному порушенню у першому таймі, ну і зараз перший фол у другій 20 хвилинці. Скуратов буде пробивати, ні, він веде на Власов. Власов один дотик йому намагався повернути під удар, але гравці Assistant Group прекрасно зіграли в цьому епізоді, прочитали моменти. Дали пробити. І перехоплення, Ковальчук, віч на віч. Удар, але ні, не вдається все ж таки у цьому епізоді Роману відзначитися. Але ні, перехоплення Грабовенко. Може пробити Юрій, обходить одного, удар по воротах і знову Штифонов на місці. І контратака від Топіари, що удар, але ні, Неруш. Власов може віддати, і він віддає передачу 5-0. Гольова передача від Олексія Власова на 29-й хвилині, на 28-й хвилині, вибачте, і гол забиває Владислав Шевченко. Ну, Шевченко, як то кажуть, він з таким прізвищем і потрібно забивати, і рахунок стає 5-0. І знову зараз ватація гравці колективу ТОПІАР. Перехоплення Грабовенко, удар по воротах, але ні. Короче, давайте відбивати. А що надо, ми сам бачимо подивитися. А, о. Остап'юк. І продовження атаки знову гравці колективу ТОПІАР. 10 хвилин залишається у нас до кінця поєдинку. І хочуть ще забити гравці колективу ТОПІАР і не зупинятися. І контратака. І спокійно вже вирішили призупинити. М'яч гравці колективу Assistant Group. Може шанс на атаку Голодніков. Голодніков розганяється.
удар по воротах, ні, Неру знову рятує команду. І аут буде для Топіар, продовжує на свою атаку Голодніков. Намагається розігнатися і можна грати, показують. Остап'юк шукає варіанти, але Холодніков майже прихопив, забрав у нього м'яч, але ні. І ще чиста передача. Штифонов помиляється, трохи випускає м'яч, але вже блокують. М'яч гравці колективу Топіар. Передача, але ні, не вдається. Такий трохи хаос був у штрафному майданчику гравців Топіар, але... Зараз все ж таки вони спокійно вийшли з-під цього такого міні-пресингу. Але все одно Сітенгруп продовжує атакувати. Передача, який шанс може бути? Момент, удар Штифонов парирує ще раз. І ще один момент у хлопців за Сітенгруп. Остап'юк. І без фолу показує, так все чисто. Так, і Сітенгруп все ж таки залишається м'яч. І чергове закидання на Кабиша. Штифонов виходить просто. Всім показує, як то кажуть, хто тут головний. Яка ні перехоплення. Момент, чи є удар? Є удар по воротах. Семенюк пролітав, але... Ні, все ж таки не вдалося пробити точно гравцю колективу Assistant Group. І продовжують свою атаку гравці колективу Топіар. Ну, не збираються вони зупинятися на досягнутому, як то кажуть. І може бути перехоплення, але ні, все ж таки чудово. Тут розвернув полозок. Либо передача. І можна пробити. Чи буде удар? Є удар по воротах. Неруш парирує. І продовження знову. З м'ячем гравці колективу Топіар, що чи буде передача під удар? Удар навіть є, але ну, пролетів він трохи вище, скажімо так. І момент втрачений гравцями Топіар для того, щоб відзначитися в шосте вже і зробити рахунок 6-0. Ну, але поки що 5-0 таки залишається. Ну, не можна сказати, що Сітенгруп не мали взагалі моментів. Вони також мали можливості для того, щоб забити, але Топіар мав їх... побільше і реалізував. І продовжуємо знову чергова атака від гравців. Колективу Топіар, але не вдається, Сітенгруп перехоплюють, Голиватий. Передача. Але ні, Штифонов виходить голивати, можна прострілювати. Перехоплення. І ні, все ж таки. М'яч залишається хлопців з колективу Топіар. І тайм-аут для гравців колективу Assistant Group. Thank you.
Так, друзі, повертаємося після тайм-ауту з боку колективу Assisting Group. Ну, хлопці також, як то кажуть, трохи перепочили. Зараз продовжуємо чергова атака від Топіар. Власов з м'ячем, ні, все ж таки так. Власов отримує цей м'яч, передача. Закидання. І чисто показує, що не було ніякої гри рукою. І продовження. Власов з м'ячем, закидання, але ні. Ще раз закидання Ковальчук. Момент, удар по воротах, але ні, трохи вище воріт прилітає м'яч. Спроба дійсно непогана, але ні. Зараз знову в атаці Топіар. Чи буде продовження? Є продовження атаки. Зараз ще одна можливість закидання, але ні. Виніс. Хіба. Так, удачний. Так, і продовжуємо, друзі. Так, така, знаєте, була маленька медична пауза у нас, але ми знову продовжуємо. Власов з м'ячем. Намагається він пройти проти двох і проходить. Він все ж таки зберігає м'яч, веде передачу і момент! Неруш парирує. На Ковальчука повертає. Ковальчук. І далі передача, але ні, не вдається. Ну, ось про це і кажу, що ось там робить є можливості, але... На жаль, поки що не вдається якось все це реалізувати і закінчити взяттям воріт. Передача, ще одна власна момент, але не вдається йому все ж таки ніяк пробити у цьому епізоді. Прострільна передача, удар по воротах є, але вище. І продовження. 2-3 залишається у нас, друзі, до кінця цього поєдинку. Ну і Топіар не збавляють обертів, продовжують атакувати. Перехоплення і... М'яч залишається у хлопців з Топіару. Ну а Assisting Group вирішили так під кінець поєдинку високо попресингувати. І перехоплення є Грабовенко. Голивати. Але вже тепер і Топіара перехопили м'яч і... Третій фол для Assisting Group. Голивати. Ковальчук поміж них прокидає і передача, яка ще, чи буде шанс забити, але ні, занадто далеко відпускають м'ячі. Не вдається пробити в черговий раз гравцям колективу Assisting Group. Ковальчук, знову перехоплення. І чи буде удар? Ой, яка вісьмірочка, яка грабтятою. І далі передача, Грабовенко виніс. І чим же закінчиться цей епізод? І ще одна передача. І ще момент. І Грабовенко все ж таки з м'ячем на виніс вже грає. І м'яч залишається у... Assisting Group пішла остання чиста хвилина в нашому матчі. Передача і кутовий буде. І продовження, і перехоплення, і що, чи буде це шостий м'яч? Ні, не буде.
закидання. Передача і момент, і що? Гол. 6-0. 22-й номер забиває Сергій Божок. Передача, і ще далі момент, і гол. Сім-нуль стоїть рахунок, і гол забиває 22-й номер Сергій Божок. І все, друзі, закінчується поєдинок на 7-0 на користь колективу. Assistant Group, вибачте, ТПР, вітаємо їх з перемогою. Assistant Group, бажаємо успіху наступних поєдинках. Друзі, залишайтеся з нами за декілька хвилин. Наступний поєдинок нашого ігрового дня.